Вас вітає інформаційний портал «Золочів.нет». Сьогодні ми поспілкуємося з керівницею жіночого аматорського хору «Галичаночки» Оксаною Пристанською. Розкажіть, коли виникла ідея створити такий хор? Ідея створити такий хор виникла у 2022 році, коли, власне, створився оцей наш Центр культури і дозвілля. Раніше хор існував у дещо іншому, з дещо іншим складом, а зараз ми маємо повністю такий склад, де є керівники народних домів. І дуже приємно, що усі вони люблять українську пісню і віддаються повністю нашій творчості. Ми неодноразово вже концертували. Поки що це на теренах нашої громади. І виконуємо різні твори, як авторські, так і народні обробки. Зараз готуємося до також різних фестивалів, які будуть проходити. Зокрема, це буде в нас фестиваль «Українські співаночки», який буде проходити у нас у громаді. І я сподіваюся, що така робота буде далі приємною і буде для учасників, і в дійсності послужить на благо нашої неньки України. Чому саме така назва, як «Галичаночки»? Ми живемо в Галичині і думаю, що така назва дуже нам підходить через те, що тут дійсно наш край. Ми обрали собі таку назву. Скільки разів на тиждень у вас є репетиція? Ну, здебільшого раз на тиждень, але приємно, що відвідують заняття усі учасники хору. Чи є якісь проблеми у зібранні колективу усіх разом? Ні, таких проблем у нас немає. У нас всі з любов'ю відносяться до співу і з повагою до мене, як до керівника, до керівництва нашого закладу і культури. І тому таких проблем у нас не виникає. Скільки є учасників? Ми маємо 20 учасників у хорі. Можливо, плануєте у майбутньому залучити ще чоловіків? Ну, поки що з цим, можна сказати, є певні проблеми. Сподіваємося, що, можливо, такі наші прагнення збудуться. І побажання нашим глядачам. Глядачам бажаємо любити українську пісню, не тільки пісню, а й літературу. На сьогодні це дуже потрібно, пильнувати все українське, дорожити ним, бо хто ж, як не ми, буде це робити.